Сьогоднішня ніч принесла у село Степне дві смерті. В Анатолія під завалами померла рідна сестра. Ти задавило, вона ж там вже завалено все. Хлопці приїхали, завали розібрали, витягли окинами сестру, положили там. Що можна сказати чоловіку, який по мирному населенню стріляє, вбиває людей? Що можна сказати? Загиблій було 70 років, і дім знесло, а сусідський розвалило. Друга ракета С-300, випущена росіянами, приземлилася на цьому подвір'ї. Дома були тесті, тьоща. Прильот був перший. Мій якраз перший прильот теж десь рядом було. Ми зателефонували, вона говорить, що ну, все добре, ну десь близько. І потім вторий прильот. Тест на смерть. Ну все ж лежить. А тьоща зараз в реанімації бореться. Уже остановка серця була. Ногу ампутували. Ну не знаю. Чекаємо. Жінці нещодавно виповнився 71 рік. Життя її чоловіка обірвалося на 77-му році. Ракета, якою росіяни вбили селян, залишила по собі вирву під 3 метри. І хата задрожала так все, всі стекла посипали, світ потух, ой, я не знаю. Те, щоб вони подохли, що я можу сказати, хіба то люди, то не люди.